Ми проводимо ямковий ремонт струменевим методом і застосуванням емульсії. Емульсія – це такий матеріал, що він є на водяній основі, що він не боїться води, з ним можна працювати і в гарячу, і в холодну пору року. Також ми застосовуємо щебінь, гранітна фракція. Фракція є 5-10 і 10-20. Це пів сантиметра на сантиметр і сантиметр на два. При початку ремонту ми з ям видуваємо при потребі, якщо є порох, якщо є вода, видуваємо і воду. Проливаємо шарами, залежно яка яма. Якщо велика яма, може бути 5-6 шарів, до 7-8 шарів емульсії. Якщо менша яма, ну, відносно воно там до 3 шарів. Ну, не менше 3 шарів, щоб воно трималося і щоб було воно якісно. Наскільки працюємо з цією емульсією ще не один рік, бо я попередньо працював в дорожній службі, ніби воно тримається гарно і відносно є недорогий ремонт доріг. Ми щиро вдячні зусиллям, перш за все, наших депутатів, які вклали значні кошти для відновлення хоча б забезпечення проїзду по даній ділянці дороги, оскільки дана ділянка вже довгий час була майже непроїзна. Ми стараємося хоча б зробити проїзд, на майбутнє будемо старатися зробити асфальтне покриття. Ну, на даний момент відновлюємо просто для громади, щоб змогли проїхати. Також висловлюю щиру подяку голові міської ради та заступнику за сприяння у благоустрої нашої громади.